Європейські аутсайдери України і досі не отримали жодної дози протиковідної вакцини, хоча влада запевняла, українців будуть щепити одразу, щойно сироватку виготовлять. А на ділі понад 30 країн, зокрема і наші найближчі сусіди, вже почали вакцинацію, та нас у цьому списку немає. Сьогодні уряді знову пообіцяли, що в лютому-березні надійдуть мільйони доз протиковідної сироватки, але досі немає відповіді на запитання, що ж колотимуть українцям і коли нарешті почнеться масове щеплення. Ксенія Барвіненко продовжить. Доки у світі зростає кількість вакцинованих, в Україні побільшало обіцянок про масові щеплення проти коронавірусу. Україна фактично на сьогодні підписала контракти на дуже багато. Це мільйони доз вакцин, яких буде достатньо, щоб провакцинувати всіх бажаючих цього року. Скільки саме цих мільйонів, ще не з'ясували і самі урядовці. Але в профільному міністерстві кажуть, масова вакцинація не за горами. Ми теж очікуємо, що перша партія ми повинні отримати в лютому цього року. І здавалося б, можна видихнути і чекати рятівного щеплення в лютому. Утім, ніхто і досі не може сказати точно, якою сироваткою вакцинуватимуть українців і яка в неї ефективність. Головний санлікар обіцяє, вакцина буде або британська, або американська. 8 мільйонів доз. Або Модерна ще точно невідомо, але швидше б Pfizer, оскільки COVAX працює з вакцинами, в яких є дозвіл від ВООЗ на екстрене використання. А єдина МРНК-вакцина, що отримала такий дозвіл, це Pfizer. А ще майже 2 мільйони китайської Sinovac. Її Україна закупила наприкінці минулого року. Проте жодна доза і досі не надійшла. І поки що масова вакцинація українців лише на словах чиновників. У нас з вакцинацією в Україні біда. Чому постачання вакцини затримується, з'ясуємо трохи пізніше. А зараз про переваги та недоліки кожного в різний час обіцяного Україні препарату. Адже вакцина для українців повинна бути якісною і перевіреною. Pfizer BioNTech – німецько-американська сироватка, має найвищу ефективність – 95%. Мінус – специфічні умови транспортування та зберігання. Препарати треба тримати при дуже низькій температурі – від мінус 80 до мінус 60 градусів. На основі клінічних випробувань, в яких взяли участь більше 40 тисяч людей, ми дійшли висновку, що вакцина відповідає суворим стандартам ЄС щодо безпеки, ефективності та якості. Користь цієї вакцини значно перевищує її ризики. Модерна, американська вакцина, ефективність трохи вища, як 94%. Її простіше зберігати від мінус 25 до мінус 15 градусів, але й ціна майже вдвічі вища. Ось цей кошмарний сценарій, який поширювали ЗМІ, про те, що вакцина діятиме лише протягом кількох місяців, не відповідає дійсності. Я вважаю, що захист триватиме кілька років. AstraZeneca – британський препарат плюс. Сироватка дешева, невибаглива до температури. Перевозити і зберігати можна у звичайному холодильнику. Мінус – нижча ефективність. 70% – це загальна ефективність, яку показали клінічні випробування. Але слід зазначити, що ми вивчали дані при різних режимах дозування. Один дав ефективність у 90%, інший – у 62%. І китайський Sinovac – вакцина, про яку часто говорять чиновники і яку багато обговорюють українці. Низька ціна, просте зберігання, але ефективність тільки 50%. Уже навіть у Бразилії, де відбувалися її випробування, відгукуються не надто оптимістично. Здається, ефективність цієї вакцини низька. Я не називатиму точних цифр, бо при найменшій похибці мене звинуватять. Однак відсоток низький. Хочу, щоб вакцина була ефективною та безпечною. У компанії, яка опікується закупівлею китайської вакцини для українців, кажуть, пріоритетом була не ефективність сироватки. У них не зовсім велика ефективність, не зовсім така ефективність сумасшедшая, але... Вони надіжні, вони безпечні. Експерти кажуть, рівень ефективності не головний показник, бо ж вакцину досліджують за різними критеріями. Наскільки вона знижує смертність, захищає від тяжкого перебігу хвороби або ж загалом від інфікування. Ефективність сягає 85-90% в середньому. Вадір Іванович, вас це задовольняє? Мене – так. Тому що якщо на 85% можна попередити смерть,
можна попередити знизити госпіталізацію, звернення до лікарів з приводу тяжких випадків. Слухайте, ну ми ж не дискутуємо питання пасків безпеки, які не попереджають автокатастрофу, аварію, але попереджають смерть. Але чому жодна з вакцин і досі не в Україні? З китайською від Сіновак усе зрозуміло. Сироватка ще не зареєстрована. З іншими, кажуть, в профільному міністерстві затяглися переговори. Цей процес розпочався влітку. Не було фокусом підписати безпосередньо договор. Головне було, які терміни поставки в цьому договорі. Тому що терміни, які нам давали відразу, це не раніше третього кварталу 2021 року. Мене це не влаштовувало, і саме тому ми наполягали на тому, щоб ці терміни були раніше. Тому говорити зараз про те, що ми не проводили якихось перемовин, ну це по меншій мірі неправда. Не пришвидшили процес і скандали між Міністерством охорони здоров'я та Держпідприємством медичні закупівлі, через які посередника відсторонили від закупівель. Такі затримки з вакцинами в парламенті назвали підривом національної безпеки і вважають, винні мають за це відповісти. Обговорити це питання планують на перших засіданнях Верховної Ради. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер».